Наскільки важливі маскувальні сітки для бійців, не з чуток знає волонтерка Стелла. Вона від самого початку допомагала військовим на Сході, неодноразово їздила у зону бойових дій. Решила для себя, что я буду помогать батальону «Донбасс». Меня не отпускали, говорили, ты попадешь в плен, узнают, что ты везешь военным передачу. Ну, на свой страх и риск поехала в Донецк. Потом была поездка у меня в Попасное, была в Лисичанске, Курахово. Потом наших с Курахова провожала ребят уже в Іловайськ. Саме тому Стелла приєдналася до тих, хто вже вкотре збирається в Запоріжжі, аби колективно плести маскувальні сітки. Війна продовжується. Ми повинні все одно не опускати руки, допомагати нашим воєнним. Жалко, що мало народу, звісно, прийшло. Мабуть, помішав дощ. Я думаю, в следующий раз багато прийде народу. Тому що хто чим може допомагати? Хто сіткою, хто продуктами? Помощь все одно йде. Цього разу плетуть у парку Перемоги. Саме тут збираються вже не вперше, адже, за словами волонтерів, місце знакове. Ми з задоволенням вибрали це місце. Воно для нас символічне, воно для нас святе. Ми вважаємо, що перемога – це наша. Такі масові плетіння організовують в межах всеукраїнської акції «Сплетемо сітку для захисників». Для того, аби люди не забували, що відбувається в нашій країні, та приєднувалися до волонтерів. Я дуже підтримую цю ідею плетіння сіток на вулиці, бо це має нагадувати нашому населенню, що війна триває, вона нікуди не ділася, вона не зупинилася. Можливо, і менше в нашому просторі інформаційному. І саме таким чином ми маємо доносити до населення, що нічого не змінилося. Сітка, яку сплетуть тут, у парку Перемоги, призначена для батальйону аеророзвідки, але їх треба одразу кілька. Зателефонував хлопчик до сльоз. Я питаю: дитинка, скільки тобі років? По голосу чути. Він говорить: 21, я командир. От на таких тримається наша армія. Він попросив, і не одну сітку ми оцю зробимо, а потім ще 4 вдома. Деякі волонтери, що займаються плетенням маскувальних сіток, роблять це вже більше 6 років. Але для втоми чи зневіри немає ані можливості, ані бажання. Бо їх допомога просто необхідна бійцям. Хлопці і дівчата, що на Сході, це наша головна мотивація. Вони не втомлюються і ми не маємо права втомлюватись. Ми – це їх допомога, тому що позиції треба прикривати, захищати від ворога. І скільки потрібно це буде робити, скільки вони будуть там, стільки ми будемо плести. Анастасія Хелецька, Олександр Булгаков, ТВ5.